Тож з нами на зв'язок вийшов Олександр Черненко, народний депутат 8-го скликання. Вітаємо вас, пане Олександре. Доброго дня. Пане Олександре, хочемо з вами поговорити про те, яким чином депутатам дійсно вдалося протягти ось цей скандальний закон в інтересах забудовників. Ну, за останній час, під час війни, ми звикли бачити на табло 300 голосів, більше 310, ну, майже завжди конституційна більшість. А ось тут бачимо в цьому випадку 228 голосів і, ну, і дуже цікаво, дійсно, хто голосував. Зокрема, ОПЗЖ, яка вже мала би не бути у Верховній Раді, і, ну, і представники інших фракцій, зокрема, «За майбутнє», «Довіра» і інші. Як ви можете прокоментувати, як так могло трапитися, і чи дійсно ось тут криються саме інтереси забудовників, що це саме лобістський закон? Ну, по-перше, дійсно, сам той факт, що закон ледве-ледве пройшов по краєчку там запасом 2 голоси, ну, краще за себе свідчить, власне, про токсичність цього законопроекту, і що навіть, ну, в монобільшості, у "слуг" дуже багато, ну, значна кількість депутатів не хотіли брати на себе відповідальність, підтримуючи його, розуміючи, що, ну, виборці доволі негативно це оцінюють. Тому, власне кажучи, були всі зусилля кинуті лобістами цього закону на збір голосів. І, ну, правильно вже сказав, очевидно, без тих груп і фракцій, які є сьогодні на уламках ОПЗЖ, так, цей би закон не був прийнятий, і, ну, доволі мало голосів за нього давали депутати самих "Слуг народу". Ну, це якби означає, що, ну, по-перше, я скажу так, що, власне, в колишній фракції ОПЗЖ є безпосередні бенефіціари цього законопроекту, є великі забудовники. Є такий доволі дивовижний депутат Ісаєнко, який є одним із таких яскравих представників будівельної мафії, тому, ну, тут не дивно, що ці депутати дали свої голоси. Власне кажучи, те, що цей законопроект, ну, він, ну, є, м'яко кажучи, суперечливим, так, то я вже такий м'який термін, свідчить, що петиція, яка закликає президента накласти на нього вето, ну, там буквально за кілька годин, ну, набрали там під 30 тисяч голосів, що є, ну, рекордною швидкістю по збору підписи під петиціями. Що дуже довго можу розповідати, що погано в цьому законі, я там не є фахівець, але дуже багато було аналізу. Це, власне, те, що сьогодні забудовники стають безконтрольними у плануванні і проведені, ну, і власне здійснені будівництва. Дійсно, не все так було гладко, як і у нас зараз є. Ця проблема була. Вже багато говорили про це тоді відоме, да, яке здійснювало нагляд над будівництвом і казали про великі корупційні, якби, історії в цьому ДАБІ. Але ж ми не знімаємо проблему цим законом, скасовуючи ДАБІ. Ми створюємо десятки приватних ДАБІ, які кожен забудовник буде мати у себе. Тобто, фактично, дається право перевірки, моніторингу, дотримання всіх містобудівних правил приватним структурам. Їх може там бути кілька, але їх теж не буде дуже багато, бо там вони мають мати страховку, яка обчислюється там мільйонами гривень. Відповідно, тільки ті забудовники, які мають певні кошти, вони будуть створювати самі ж ці приватні перевіряючі структури, які їх і будуть перевіряти. Ну, тобто, це абсолютний нонсенс. Усувається таким чином місцева влада від контролю за будівництвом і певних там зупинення його в разі виявлення порушень. Більше того, і це ключове, що, наприклад, якщо навіть
під час будівництва будуть виявлені порушення і там будуть протестувати громадяни, мешканці цих міст, немає за цим законом механізму зупинки будівництва. Да? У нас сьогодні хоч через суд, можливо, якщо там виявлені порушення, через суд багато незаконних забудов зупиняються і там заморозять, так далі. Якщо цей законопроект підпише президент, навіть якщо будуть виявлені порушення, люди будуть протестувати, це жодним чином не вплине на продовження цього будівництва з порушеннями. Це лише такі кілька страхів загальних, дуже зрозуміло, щоб не заглиблюватися в специфіку. От, але вони вже показують, що цей закон не просто знімає проблему, а значно посилює її. Пане Олександре, а чи можемо ми стверджувати, що у Верховну Раду знову зайшли гроші? Адже це прямо колись казав голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, що конверти депутати отримують, а тут не отримували впродовж війни, і тут є така нагода. Скажу так, що гроші не йшли з Верховної Ради, да? Але дійсно на час, коли почалася агресія Росії, і дійсно Верховна Рада кинула всі свої зусилля і працювала як такий злагоджений механізм для посилення обороноздатності та вирішення питань, пов'язаних з переселенцями, з економікою і так далі, і так далі. І це був такий, дійсно, коли парламентом можна було гордитися. Сьогодні знову війна, бачите, там війська від Києва відступили, війна десь для багатьох депутатів далеко, і можна зайнятися звичними схематозами. Дивіться, от така, чи можна сказати, чи означає те, що гроші зайшли в парламент? Я поясню дуже на простому прикладі. Ми вже бачимо і по петиції, і по реакції громадських організацій, асоціацій, міст, місцевого самоврядування, вони не сприймають цей закон. Відповідно, виборці теж, я соціологію не проводив, але очевидно, коли громадськість не сприймає такі речі, значить виборці їх не сприймають. Депутати, які дуже люблять виборцям подобатись, все одно за нього голосують. Тобто вони голосують за те, що не подобається виборцям. Це означає, що в них є якісь інші аргументи, да, або інші стимули, які зможуть бути. Депутати, вони голосують або за популізм, або дійсно за якусь свою матеріальну меркантильну вигоду. Оскільки цей закон не є популярним, то це не популізм, а саме те, що ви сказали. Пане Олександре, то чи можна вважати, що ось це голосування показало, що у нас вже не існує монобільшості, і ось ті залишки ОПЗЖ, які залишилися в Верховній Раді, президент тримає саме для таких голосувань? Монобільшості не існує вже давно, і через півроку діяльності цього парламенту ми вже бачили, що слуги ледве-ледве наскребали голоси на певні законопроекти, а вже через рік і без помочі груп, тоді було тільки дві групи, вони не могли не притягнути жоден закон. Відповідно, сьогодні є такий шантаж. З одного боку, багато депутатів від «Слуг народу» в громадській думці вони розкручують тезу, що не заберемо їх мандати, заберемо це мандати, таким чином накручують виборців, розуміючи, що механізмів легальних немає. З іншого боку, вони йдуть до цих депутатів з колишнього ОПЗЖ, якщо раніше ці групи там «Відродження» і «За майбутнє» голосували за якісь гроші, за якісь преференції, то зараз тим з ОПЗЖ кажуть, голосуйте, то ми заберемо мандати. Тобто дуже така вигідна схема шантажу, вона не витратна. Вони просто постійною загрозою, що заберуть мандати, не забираючи їх, вони роблять все, щоб колишні регіонали повністю завжди підтримали всі ініціативи влади. Пане Олександре, а тут є ще одна загроза.
Асоціація міст виступила проти цього законопроєкту, але ми ж знаємо, що на рівні міст дуже багато схем теж відбувається. І якщо скасувати цей законопроєкт, то треба щось інше, але не дати і містам, міським радам, де буквально є удільні князівства окремих олігархів, щоб вони не керували містами і будували без, скільки хочуть. Ну, по Києву це відомо, в Луцьку те саме. Дивіться, власне кажучи, це те, що я почав. Цей законопроект, він, щоб не склали думки, що він створює проблеми там, де їх не було. Дійсно, ця проблема була, ця проблема залишається. І, повернувся до того, що я почав, цей законопроект ці проблеми не вирішує, він їх посилює. Mm-hmm. Дійсно, от ви казали, що є там мери, які так само там мають, скажімо так, зв'язки з забудовниками і так далі, але знову ж таки, дивіться, мер будь-який, навіть він все одно відповідальний перед громадою. І скільки було прикладів, навіть по тому самому Києву, я знаю, що розпочиналася якась там незрозуміла забудова, громадськість виступала проти, і мер хоче, не хоче, можливо, він вже домовився, але все одно він давав задню, тому що він розуміє, що йому знову треба йти на вибори і знову боротися за голоси цих виборців. Сьогодні прибирається цей контроль місцевого самоврядування. Він не був ідеальний, я з вами абсолютно згоден. Він був, але знімаєте будь-який контроль, розумієте? І ці приватні, як їх називаємо, там перевіряючі, вони взагалі не перед ким не відповідальні. Мери хоч якось відповідають перед громадою, принаймні не намагаються. А тут не буде якби жодної, тут все буде вирішено. Тому це не означає, що треба зараз заветувати цей закон і лишити все як було. Ні. Потрібно безперечно знову сідати, брати дискусію всіх зацікавлених сторін, знову ж таки, щоб був почутий голос активістів, які в кожному місті є доволі серйозно активний прошар громадян, які власне борються з незаконними забудовами. І інклюзивно в відкритому діалозі дійсно напрацьовувати такі речі. Повторюся, проблема цього закону в тому, що він не знімає існуючу корупцію, а посилює або навіть помножує її отаким чином, усуваючи місцеве самоврядування взагалі від контролю. Тобто потрібно знайти певний розумний баланс, а не так, як воно зараз пропонує. Пане Олександре, на сам кінець, коротко, будь ласка, чи то на вашу думку, чи ветує цей закон президент? Дуже хочу, щоб це відбулося. Сьогодні Зеленський такою розтяжкою. З одного боку, це дійсно це не просто там подала керівник його партії, в цьому зацікавлений і віце-прем'єр. Знову ж таки, прийняття цього закону, воно не просто наб'є кишені там забудовникам, вони, звичайно, будуть ділитися, і воно буде і партійну казну наповнять, і так далі. І, в принципі, Зеленський виходить з силу, який мав би підписати закон. Але українська влада теперішня, вона дуже чутлива до громадської думки. І ми дуже бачили, як по багатьох питаннях Зеленський кардинально міняв свою думку, тільки тому, що певні речі ставали популярними або навпаки ставали непопулярними. І, власне, виходячи з цієї, як це називаємо, чуйки, цього інстинкту, який є у владі, дійсно не робити речей, які людям не подобаються, то я думаю, що вето реальне. І вето реальне, але про Зеленському цього пояснювати, чому він заветував те, до що там продвигала його фракція і керівник його партії. Тобто він зараз така дилема, і що в ньому переможе, власне, меркантильний інтерес,
або елементарний інстинкт самозбереження, ну, я думаю, ми побачимо політичного самозбереження, ми побачимо найближчим часом. Та дякуємо, пане Олександре. Ну, от на даний момент ця петиція набрала вже 34 тисячі голосів. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, народний депутат 8-го скликання Олександр Черненко був з нами в ефірі громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємося.